людям з прізвищем Крутяков, Дроздов і Савельєв якраз дуже в сам раз говорити про корінні народи, знаєте, це такі... Ну, я жарту розпочинаю нашу програму, щоб гарний був настрій усіх. Ну, звичайно, це жарт. Але поза тим, я такі історичні, а це декларативні історичні моменти, я завжди вітаю, тому що ми спізнюємося своєю державотворчістю, от скільки нам є, стільки ми спізнюємося з утвердженням дійсно якихось історичних віхових речей. І ми завжди робимо це десь на якомусь 30-му і так далі. Я насправді до терміну «корінний народ» ставлюся, власне, дуже прискіпливо, тому що це, власне, термін, це не просто хтось собі так назвав і так далі. Під цим терміном європейські конвенції мають на увазі ті етноси, які споконвіку жили на тих державах. Не всі вони мають свої держави. І якраз тут тим і є відмінність між корінним народом і національною меншиною. Тому що на цьому якраз базує всю свою антиукраїнську риторику. Якесь там оце, от, що намальовано справа, отам, оце от, опухле опудало кремлівське, воно ж не може ніяк примиритися до того, що росіяни в Україні є, власне, лише національною меншиною. Вона є і законодавчо, і історично, і понятійно, і інституційно, і культурно, і так далі. Тому я, безумовно, тут навіть варіантів жодних не може бути. Справді, корінними народами є ті, які перераховані в цьому законопроєкті. При цьому я хочу сказати, що, можливо, я би хотів побачити в цьому списку і гуцулів, і лемків, і інші етноси, які теж споконвіків жили на нашій землі, мають свою унікальну традиційну культуру, мовну лінгвальну практику, тобто це може трактуватися як діалектизм, але це є самобутність своя. Тому я думаю, ніколи не пізно буде колись, можливо, з плином часу, українським там, гуманітаріям, політикам це ще переглянути. Але зараз поки що про це мова не йде, говоримо про цей законопроект, який є. То, власне, я абсолютно цілком повністю стою на позиції, що взагалі слово «росіянин» на пушечний вистріл не має стояти у списку корінних народів, і це є абсолютно аксіоматично, про це навіть не треба сперечатися. Теперішні росіяни в кращому випадку, якщо вони не поводять себе як національна меншина, а для національних меншин прописані всі європейські конвенції, їм гарантується розвиток своїх мов, своїх культур, і кожна демократична держава це робить, і ми теж демократична держава, ми теж будемо це робити, як і для інших національних меншин, типу поляки, угорці, румуни, і далі пішли за списком, без ніяких якихось ексклюзивностей. То, власне кажучи, в логіці поведінки національної меншини якраз і є толеранція і відчуття себе частиною цієї держави, в якій вони живуть. Я якраз на цьому наголошував, що засаднича така відмінність між корінним народом і нацменшиною в тому полягає, що корінний народ – це є, власне, автохтон. А національна меншина – це є ті, які мають свої держави. Етнічні. Росіяни мають Росію, білоруси мають Білорусію, молдавани мають Молдову, угорці мають Угорщину, але вони живуть зараз в Україні, вони є національні меншини. Так, росіяни мають Росію. Якщо вони хочуть будувати Росію в Україні, то це їм абсолютно не може бути дозволено робити. Вони є типова національна меншина, як і всі інші, без ніяких ексклюзивних прав. Тому я це вітаю і в вашому опитуванні, як він там звучить, чи росіяни є, звичайно, однозначно, яке вони є. Теперішні дуже часто от всі ті нащадки тих, хто окуповував наші землі, вони зараз себе намагаються якось там пафосно назвати. Щоб не загубилася важливість цих моментів, що ми зараз обговорюємо. Тому що, якщо ви повинні розуміти, що всі територіальні претензії Росії на будь-які землі, які належать іншим державам, вони, власне, завжди базуються на дуже сильній псевдоісторичній базі і підґрунті. І саме тому цей наратив про один народ, це є концептуально пророблена ціла така стратегема на 300-400 років тяглості, який
яка якби, ну, не теж виправдовує, а обґрунтовує зазіхання Росії на поглинання Білорусі, що вже сталося. І тут питання по Україні тому так серйозно стоїть. І я, власне, хочу наголосити, що історичність нашого моменту і того покоління, яке зараз нас дивиться і тут присутнє, це наше історичне покоління, що ми присутні під час повного відриву української такої ідентичності, самості від оцієї ще радянської давньої концепції «один народ». І, власне, мені здається, що всі зусилля всіх притомних, свідомих, ідеологічних, внутрішніх, ціннісних українців має бути якраз спрямоване саме на повне знищення, демонтаж оцього жахливого, придуманого псевдоісторичного фейку під назвою «один народ», всі друзі і браття. Тобто оцей братній... Оце зараз це саме наш час. Оцей братній народ – це все-таки це Радянський Союз, так? Це результат Радянський, цього всього, Радянський що було. Союз лише був таким формальним обрамленням оцієї концепції. Насправді вона є набагато недавніша. І тому Росія зараз – це є цивілізаційний історичний злодій, який присвоює і присвоїв уже собі всю нашу історію руську. Ну так, я князів вони вважають знак, своїми, русику, так? Русику, не русисику, тому що СС – це якраз ті дві букви дуже сильно поєднують німецького фашиста і більшовицького кагебіста. Оце СС – русський. А от руську вони собі вкрали. І, власне, я тут мушу про це також сказати, тому що ми так не змовлялися, але я радий бачити в цій студії голову Тернопільської обласної ради, тому що ми 3 дні тому з вами робили скайп-включення в мою програму, де ми говорили якраз про це. Нам треба пред'явити таке, якби, історичне авторство на Русь конституційно. Якщо ви почитаєте нашу преамбулу Конституції, у ній немає жодної згадки про те, що ми є спадкоємцями Великої Київської Русі, жодної згадки про козацьку добу, жодної згадки про УНР та інші спроби державності. Ми нібито з'явилися на планеті Земля 24 серпня 91 року, а до того тисячолітня історія де? Тому нам через відновлення державності, а не проголошення, треба відриватися від Росії і відбирати свій історію. Розумієте, якби цей закон якимось чином шкодив чи загрожував олігархам, то їхні проститутки в парламенті, а кнопкодави депутати – це зарплатні повії олігархів уже 30-й рік в Україні, ну, може, без першого скликання, то вони б тоді не голосували це. Так, мусимо наголосити, вони що це голосують особиста позиція, у нас перевірки від Нацради. Ну, та чекайте, а що то погано? Ну, це я люди, просто наголошую. Це метафора, яка означає людей, які надають платні послуги. Що, щось не так? Якби їм це дуже кололо, повірте, абсолютно би ніхто це не голосував. Ця тема би валилася по всіх олігархічних ЗМІ. Цю тему би зарубали на корню при всіх можливостях. Якщо так не є, то означає, вони прекрасно знають, як вони це обійдуть. І то навіть не вони знають, а кожен, хто візьме собі, знаєте, хто має окуляри, хто має добрий зір, так, роздрукує собі цей закон та й просто його почитає. Розмита загальнодекларативна туфта, під пункти якої може пройти будь-хто і не пройти будь-хто. Тобто це є повністю вибіркові створені шпарини, де свій рідний не буде визнаний олігархом, а будь-який, кого треба жучити, буде визнаний. І це причому в дуже такий майже ручний спосіб буде роблено. Тому я більш ніж переконаний, що ці олігархи давно подумали, як з 4 пунктів лишити собі лише 2. А за тим законом, для того, щоб потрапити в цей реєстр олігархів, треба відповідати 3 з 4. Вони вже знають, які пункти вони заберуть. І це взагалі на поверхні лежить. По-перше, реєстрація своєї медіа-власності – це є копійчане секундне діло. Всі медіа-менеджери, ну здебільшого, я, чесно кажучи, не знаю такі ЗМІ центральні, які би відкрито своїм бенефіціарам показували якогось олігарха. Як правило, там завжди буде показуватися генеральний продюсер, якийсь там шехтом, там генеральний інвестор. Кілька плюс, власників. Плюс Ахметов, коли давав інтерв'ю, він ж як себе назвав? Я інвестор. Вони всі інвестори.
які мають юридичні документи інвестиційних зобов'язань. Отже, вони не олігархи, вони навіть не є бенефіціари по ликмарахунку. Вони ще порахують державі, скільки їм держава має відшкодувати за всі кошти, вкладені за всю їхню там власність. Тобто вони ж такі циніки. Це ж бегемоти і акули, в яких тільки мета наживатися. Тому, якби держава хотіла проводити справжню деолігархізацію, а не цю туфту і не це посміховисько, вона б не РНБО робила центральним органом. А наголошую, РНБО – це як колективний, безвідповідальний орган абсолютно ручного, позаправового методу покарання. Це дуже сумнівно з точки зору права. То, власне, не РНБО був би в центрі, а АМКУ, Антимонопольний комітет України. Там зашите і заховане ядро всього олігархату. І якби держава хотіла боротися з олігархами, вона би била по монополіях, а не по статках. Тому що це смішно вважати, нібито Коломойський, навіть ту фракцію, яку згадав Микола Савєлєв, фінансує що? Своєї банківської карточки, де прізвище Коломойського на карточці? Як довести фінансування політичної сили? Що, вони напряму десь та світять, думаєте? Та це є ціла мережа підставних, мережевих фірм, які прокручують допустимі суми здебільшого 149 тисяч, тому що фінансовий моніторинг, починаючи зі 150, вони собі понаклеювали десятки, сотні фірм, які по 149 тисяч перекидають свої фонди. Це не проходить ніяку перевірку згідно законодавства, і вони чисті. Тому вони оці всі пункти, так звані поліархату, вони обійдуть легенько. Легенько в два щота. Я вважаю, це абсолютна профанація і імітація. Потім Васюник і потім долучаємося Гнибока. От доповнюю Остапа, от якраз в нашому закону про ліквідацію приватних монополій, яких подавала «Свобода», там якраз і це йде норма. Бо сьогодні, наприклад, Ахметов контролює енергетику, так, ТЕСи і так далі. Коломойський – Укрнафту, тобто нафту. Пінчук – метал, ну і так далі. Тобто ми говоримо за те, що згідно цього закону, ти 20% маючи ринку, то вже ти вважаєшся монополістом. І автоматично ти це вибирається в користь держави. І в свій час в Америці такі закони діяли ще на початку 20-го століття. В 1908 році Рокфеллера забрали Standard Oil. І його роздробили компанію набагато, як монополіст, набагато компаній. Ще 100 років тому назад. А ми сьогодні страждаємо через те, що це все в руках олігархів. От без нашого закону про ліквідацію приватних монополій, згодом з тапом, нічого не буде. Я олігархи мушу будуть теж далі додати, заробляти, як і заробляти. Я мушу теж додати ще важливий момент, дуже коротко. Немає сенсу взагалі починати будь-яку розмову про деолігархізацію без такого поняття, як перегляд власності. І цього не треба боятися. А вони цього бояться. Цей закон їх називає олігархами. Ну, назвав, які покарання має той, хто потрапить під назву олігарх в Україні. Які? Хтось поверне гроші в бюджет. Хтось зобов'язаний компенсувати там руїну, яку він залишив в соціалістичної власності за безцінь отриману. Що держава має з того, що цей олігарх буде названий олігархом? Яка санкція? Просто назвали і заборонили брати участь в політиці. Ха-ха-ха. Боже, вони так рвались в політику, знаєте, маючи... Знаєте, мені розказували той, хто був на цій розмові, Ігор Коломойський, приватно якось пожартував. Ви знаєте, пацани, я такого дешевого парламенту не мав ще за все своє життя. Вони дешеві. Ви мене, на мене ображалися на негарне слово, там, пов'язано з платними послами. Вони такі дешеві для олігархів. Ну, так вимагає це, закон про телебачення. Він думаєте, він якось буде це міняти? Тому без перегляду власності нема сенсу це говорити. А ви підніміть, будь ласка, якщо ви державники, всі інвестиційні зобов'язання по кожному об'єкту, яке проходило через фонд держмайна. І виставте від імені держави рахунок за невиконані інвестиційні зобов'язання. Робиться це дуже просто. Запрошується олігархів, так як він зробив. До речі, ви знаєте, в цьому законі є так прописана норма, що чиновник має прозвітувати про зустріч з людиною з реєстру олігархів. Ну, то, знаєте, я так згадую 19-й рік, коли він зібрав всіх олігархів у себе там на Маріїнському палаці, чи де то було, пам'ятаєте, в час ковіду, так? То він, він всіх їх зібрав. Так я би як зробив? З кожного забрав би всі їхні паспорти, поставив на стіл,
З кожного забрав ключики від літаків. Сказав, ви всі стоять на приколі, маєте 24 години. Ти в бюджет доплачуєш стільки, бо ти вкрав це. Ти в бюджет доплачуєш стільки. Перераховані всі офшорні кошти, будь ласка, сюди. 24 години. Нате вам от піцу, нате вам трошки коньяка, щоб зняти стрес. І до побачення. І тоді це є жорстко, і це є, власне, по суті. Тому що без покарання і без повернення в бюджет украденого, це все є просто профанація. Хотілося б до цих слів додати дві тези. Якби він хотів боротися з олігархами, перше, що треба зробити однакові правила для всіх. Тоді вони взагалі зникнуть. Це перше. Друге. Ну, це антимонопольний комітет України. Парламент, так, парламент видає кожного свого засідання якісь нові преференції для якогось виду бізнесу. Щось вони там постійно вичворяють. Агенції так само. І те, що моя фраза про дороги. Вони на дороги встановили правила подати. Вони знищують Прозоро сьогодні. І вже в нас скоро появиться 10 олігархів дорожних. А вони вже з'явилися. І тому вони все беруть, тому що поробили вже такі правила, вже папір на папір. Одна південна фірма за один місяць отримує тендері на 10 мільярдів гривень. Ви переділіть на курс долара і собі зрозумійте. 10 мільярдів гривень йде просто через тендер до однієї фірми. Ви десь якісь такі економічні закони, плюс-мінус, так, що це є нормально по-вашому? А, перепрошую, еквівалентом в 3 мільярди доларів коштів на окружну київську вивести з системи ProZorro. Це як по-вашому? Виявляєте, що в ручному режимі чоловік, який просто тупо на відкатах буде сидіти, має в ручному управлінні 3 мільярди доларів. Такий бюджет не снився жодному меру європейської будь-якої столиці і так далі. В ручному управлінні, без перевірки, без тендерної документації. Та це лагуна. Ви розумієте, тут гріх не стати мільярдером. Тоді дійсно в них є підстави любити цю країну і прям аж, знаєте, топ кожен любив, якби міг, знаєте, так собі заробляти на ній.